Бачиш, що ми помістили, ви дівочку увійшов далі. Виносив її в сарай. В мішок зав'язували? Так, в сарай зав'язали. В сарай зав'язали? Так. Чим ви зав'язали? Та какой-то шнур знайшов на полу, валялся коло гаража. Возле гаража? Да. А ще чим? Ще поїзд чи чого-то, вони говорять, поїзд від цього. Ну, да. Що-то попало від цього, чорне таке. Взяв, зав'язав. Поїзд де ви взяли? В квартирі? Так, ні, тут навіть було. На полу це. Особо ви виносили тіло з квартири? Не помню теж. Ну, темновато було.